Привіт, Джек. Роуз, ти схожа на Джигурду. Що з тобою? Ми просто вже дуже довго на тому кораблі. В мене закінчились станки. Ти ще мої ноги не бачив. Джек, я змінила своє рішення. Яке? Бути мужиком? Святослав, давай по тексту. Дай мені, прости Господи, свою руку. Іди на ніс корабля. Довірся мені. Закрий очі. Собі придурочно. Я просто трішки прибухнула. Все. Закривай очі. Закрила. А тепер відкрий. Як тобі? Виспалась. Джек! Німецька авіація! Ми справились з ними! Роуз, ми летимо на айсберг! Та ні, це Сівоха! Джек! Роуз! Джек! Роуз! Метро, то і так понятно, що ми в воді! Господи! Роуз, мені холодно. Мені тепер теж. Придурочний Дмитро. Роуз, якби ми з тобою вижили, я би прикольнув тебе своїм пацанам. Твої пацани з тебе і так, походу, вже прикольнулись. Джек. Повір мені, ми з тобою обов'язково виживемо. Я буду весь час розмовляти, а ти просто старайся махати кінцівками. Ні, Роуз, ми так не вигребемо. Ми цілий сезон так вигрібали. І зараз ми теж вигрібемо. Ні, Роуз, це кінець. Джек! Добрий вечір, як вам концерт? Все добре? Да, дякую. Джек! Джек!